Міністерство юстиції України впроваджує новий пілотний проект під назвою «Онлайн-будинок юстиції». Як зазначила керівник головного територіального управління юстиції в Закарпатській області, мета онлайн-будинку – покращити якість надання адміністративних послуг. Не кожен з нас знає, як правильно називається той чи інший державний реєстр, правильно? І для того ви просто заходите на сайт Міністерства юстиції або просто набираєте «Онлайн-будинок юстиції», зразу ж є відповідні посилання. Користуватися адміністративними послугами, які надає Мін'юст, українці мали змогу і до цього часу. Однак саме онлайн-будинок юстиції об'єднав усі сервіси, які Міністерство юстиції надає саме в електронному варіанті. А це значно полегшує роботу для користувачів цих послуг. З лютого місяця оцей онлайн-будинок юстиції запрацював по всій Україні, і тому ми поставили собі за мету якнайбільше широко донести до користувачів наших послуг таку можливість, тому що це в першу чергу збереження їхнього часу, а з іншого боку, це також збереження коштів. У новому онлайн-будинку юстиції користувачі можуть отримати документи з реєстрації актів цивільного стану, реєстрації та ліквідації фізичної особи-підприємця, зареєструвати громадське об'єднання або засіб масової інформації, отримати дані про електронний цифровий підпис. Також в онлайн-будинку можна ознайомитись із доступними вакансіями в органах юстиції та залишити своє резюме. Будь-який студент чи громадянин України може має можливість, зайшовши в цю рубрику, ознайомитись з переліком вакансій Міністерства юстиції України. Він має можливість вибрати сам регіон, де він бажає працювати, вибрати яку сферу, в якій сфері він хоче працювати. І, звичайно, залишити і подати своє резюме. Крім цього, онлайн-будинок заощаджує не тільки ваш час, але й гроші, кажуть працівники органів юстиції. Адже якщо звернутися за аналогічними послугами до державного реєстратора або ж нотаріуса, користувачу потрібно сплатити за додаткові правові послуги.